Віктор Вовк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, президент Порошенко нав'язує вам міф про ефективність своєї зовнішньої політики та свою начебто безальтернативність на міжнародній арені. Однак це велика неправда. Порошенко та його Міністерство закордонних справ лише пливли за подіями та марнували історичний час і можливості. Через це Україна має сьогодні вкрай слабкі міжнародні позиції, переважно як принижений прохач. Від початку російської агресії Олег Ляшко пропонував альтернативи, які ігнорувалися владою або реалізовувалися з великим запізненням. У лютому 2014 року Верховна Рада ініціювала переговори за Будапештським меморандумом про гарантії ядерних держав. А в квітні 2014-го за ініціативою Олега Ляшка Рада прийняла постанову про підтримку женевських переговорів за участі США, Європейського Союзу та Росії, якою прямо заборонила будь-яке міжнародне обговорення питань конституційного устрою України. Однак, ставши президентом, Порошенко одразу ж злив, здав і Будапештський, і Женевський формати та погодився на вкрай невигідний для України Нормандський за участі проросійських Франції та Німеччини замість ядерних держав-гарантів та ЄС. А згодом під тиском Франції та Німеччини погодився на зрадницькі Мінські угоди, зокрема щодо змін до Конституції про особливий статус для Донбасу, чим грубо порушив заборону з парламентської постанови, ініційованої Олегом Ляшком. Інші приклади. Введення на Донбас миротворців ООН пропонувалися, в тому числі лідерам радикальної партії, ще з осені 2014 року. У березні 2015-го Верховна Рада ухвалила відповідне звернення до Ради безпеки ООН. Однак Порошенко активізував це питання перед міжнародною спільнотою лише у вересні 2017-го, змарнувавши 2,5 роки. Чи розрив договору про дружбу та стратегічне партнерство з державою-агресором Росією? Олег Ляшко вніс відповідний законопроект у 2014-му, у день кримського псевдореферендуму. А Порошенко визрів до цього майже через 5 років, за півроку до президентських виборів. Нарешті курс на вступ до НАТО. У листопаді 2014-го представник Порошенка Віталій Ковальчук, нині керівник його виборчого штабу, зривав підписання коаліційної угоди, вимагаючи викинути з нею курс на НАТО. І лише принципова позиція Олега Ляшка зберегла це положення в угоді. А через 4 роки перед виборами Порошенко запропонував зміни до Конституції. Шановні українці, не можна більше марнувати час. Нам потрібний сильний лідер і сильна Україна. Дякую. Дякую. Запрошую до слова народного депутата.